Задана нескінченна спадна геометрична прогресія BN, Для якої відомі різниця другого та четвертого членів та різниця першого та третього. треба знайти суму цієї нескінченної спадної геометричної прогресії. Для початку запишемо формулу для знаходження nного члена геометричної прогресії bn дорінення b 1 помножити на Q в степені n відняти 1. За допомогою цієї формули ми розпишемо четвертий член цієї прогресії через другий та Q. Також третій член через перший та Q. B 4 дорівнює B 2 К в квадраті. А B 3 дорівнює B 1 К в квадраті. Ці вирази ми підставимо в це, це рівняння. B 2 Відняти. B2 q квадрат дорівнює 1,5. B1 відняти B1 q квадрат дорівнює 3. Отримали два рівняння, з яких ми утворюємо систему. З першого рівняння ми винесемо b2, а з другого b1. B2. В дужках 1 відняти Q квадрат дорівнює 1,5 b 1 в дужках 1. Відняти Q квадрат. Дорівнює 3. Система. Друге. Перше рівняння цієї системи поділимо на друге. b 2 поділити на b 1 Вирази в дужках у нас скоротяться. Дорівнює 1,5 поділити на 3, дорівнює 1 ,2. За означенням, знаменник прогресії дорівнює другий член поділений на перший. Отже, отримуємо, що знаменник цієї геометричної прогресії дорівнює одна друга. Таким чином, розв'язавши систему, ми знайшли знаменник цієї геометричної прогресії. Запишемо формулу для знаходження суми нескінченної спадної геометричної прогресії, S дорівнює b 1 ділене на 1 відняти Q. В нас є Q, але ми не маємо B1. B1 ми знайдемо, підставивши значення Q в це рівняння. B1. Виражаємо B1, ділимо 3 на вираз у дужках. 3. Поділити на 1 мінус Q в квадраті. Це дорівнює чисельнику 3. 1, Замість Q підставляємо 1 другу в квадраті. 1 мінус 1 четверта. Це дорівнює 3. 1 мінус 1 четверта це 3 четвертих. 3 ділимо на 3 четвертих. Отже, 3 можна помножити на 4 третіх. Трійки скоротяться і отримаємо 4. Таким чином, першим членом цієї нескінченної спадної геометричної прогресії є число 4. Тепер підставимо відомі дані в формулу і знайдемо цю суму. С дорівнює. Замість b першого пишемо число 4. 1 q у нас 1 друга мінус одну другу. Це дорівнює 4 помножити 1 мінус 1 друга. Одна друга. 4 поділити на одну другу дорівнює 8. Таким чином, ми знайшли, що сума цієї нескінченної спадної геометричної прогресії дорівнює числу 8. Завдання вирішено.